Починаю з хроніки пандемії. 24 340 українців інфіковані COVID-19. Дві третини хворіють у легкій формі і лікуються вдома, решта – у лікарнях. У важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень 286 людей. Серед них одна дитина і 26 медиків. Станом на 2 червня коронавірус забрав 727 життів. Більше 10 тисяч пацієнтів одужали. За минулу добу захворіло 328 осіб. З них 22 дитини, а також 61 медпрацівник. Було госпіталізовано 82 особи. Зафіксовано 9 летальних випадків. При цьому одужало 388 осіб. На офіційному сайті Мінохорони здоров'я зазначено, на Дніпропетровщині 943 людини інфіковані COVID-19. Тобто за останні дві доби тут виявили тільки один новий випадок. Утім, облрада цю інформацію спростовує. Хворих 942, нових не виявляли. У прес-службі Дніпропетровської облдержадміністрації зазначають, останні 48 годин область не може зібрати загальну статистику. Причини технічні. Тим часом у Дніпрі публікують такі цифри. За добу тут виявили ще 15 недужих, загалом їх 427. Більше половини пацієнтів одужали, п'ятеро у важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень. Восьмеро містян із підозрою на COVID-19 чекають результатів ПЛР-дослідження у 21-й лікарні. Загалом в обласній черзі на тестування понад 360 людей. Про ситуацію на Дніпропетровщині та в лікарні імені Мечникова – далі пряма мова. 942 інфікованих офіційно по статистиці, 266 чоловік вже виздоровівших. В настоящее время у нас 17 больних, троє остаються в тяжелом состоянии. Є у нас родильниця, которая, к сожалению, из-за ковида потеряла плод. Гемоглобин 40, она в состоянии комы. И уже сегодня, благодаря инновациям, она пришла в сознание, уже налаживаются показатели крови, сердцебиения, держит давление, и мы надеемся, что она обязательно выживет.